Усім привіт! Ви на каналі Свинка Марквинка, і сьогодні буде відео про сухаря. Він може годинами лежати. Так-так, лежати. Він такий жирненький. Бачите, які у нього боки? У нього дуже мила мордочка. Ось він у такій смішній позі сидить. Він дуже любить побігати. Навіть. Давайте подивимося, як він їсть петрушку. Ось він грається з своїм братиком Петром. Є відео про нього на каналі. Давайте подивимось. Петрик переміг! Але сухар ще буде віддаватися. Сухар дуже смішний. До речі, дивіться нове відео на каналі. Підписуйтесь!